Володимир Федоренко питає, підскажіть, будь ласка, як краще виконати фундамент лента-стрічка, якщо планується прибудований гараж, тераса і ганок разом з будинком. Краще робити одночасно з фундаментом будинку чи все окремо? Дякую. Я би тут, Володимир, на вашому місці це поділив. Ось інший підхід. Чому? Дивіться, тераса, ганок, тераса – це такі будови, котрі можна прибудувати потім. Тобто вони можуть стояти навіть на окремому фундаменті, тільки частково опиратися на фундамент будинку. Для цього можна залишити, наприклад, гнізда, випустити опори. Давайте я промалюю, щоб ви подивилися. Я не міг запустити вебінар раніше, тому що планшет знову не підключався. Чомусь, не знаю чому. Іноді буває таке. Мікрофон знову злітав. Планшет не підключався. Так, зараз, хлопці. Треба настроїти, щоб все гарно було. Так ось, дивіться. Тобто тераси, ганки, котрі стикуються з будинком тільки через дерев'яні конструкції, можна прибудувати після того, як ви закінчили весь будинок. Тому що дерев'яні конструкції, вони не такі чутливі до деформації, як капітальні. Тому все ж таки ми можемо прибудуватися. А от гараж, тут трошки інше питання. Тому що зазвичай, коли питаєш у замовників, який режим експлуатації гаражу, вони кажуть, я його отаплювати не збираюсь. І оце жах. Якщо ви не збираєтесь опалювати гараж, то побудуйте його окремо. Побудуйте окремо. Це треба зробити дві додаткові стіни, але це все, розумієте, все, що потрібно, плюс для того, щоб збудувати гараж. Зато його не потрібно утеплювати, а це теж не маленькі гроші. Тому там виходить один на один, але будуть більш прості рішення. Тому що коли ви стикуєте теплий контур з холодним контуром, там є проблеми. В нас є вже вебінар, де я показував на плані ці проблеми. Дуже багато мостів холоду. Якщо ви будете в гаражі підтримувати температуру нижче плюс 18 градусів, температура зовнішніх стін буде нижче 10 градусів. Це фізика. І нічого ви з цим не поробите. І виходить так, що коли питаєш, а який режим? Ну, я там буду підтримувати плюс 5 градусів. То якщо ви в гаражі будете підтримувати плюс 5 градусів, у вас водоспад буде по воротах, по вікнах, по стінах, тому що при плюс 5 градусів волога іспаряється і конденсується на холодних поверхнях. А у вас вони всі холодні. Всі. Тому гараж потрібно або опалювати, або він повинен замерзати. Тобто бути нижче нуля, для того, щоб не було у вас проблем. І ось виходить, що дійсно, якщо у вас будинок і гараж в одному контурі, то все ж таки краще було б збудувати фундамент з будинком зразу. Чому? Не тому, що це якось там вирівнює деформацію. Ні. Просто коли ви будуєте зразу, ви можете зробити більш міцні оці місця. Дивіться. У нас є з вами будиночок. Малюємо. Малюємо. У нього є гараж. Фундамент, навіть якщо це мілкого неглибокого закладання з теплою від атмоска, вона по-українськи по-іншому якось. Вона там таке слово рідке, я його рідко застосовував, хлопці, блін. Ні.
Вимощення. Ось, вимощення. Так ось, навіть коли ви робите вимощення з ЕППСом тепла, так, то навіть при цьому загальна висота фундамента буде десь так 60-метр. Тобто це дуже така масивна балка. Якщо ви армуєте з поясом верхню частину, нижню частину, то вона може витримувати дуже велике навантаження. Так, коли є будинок, в нього отака луковиця напруження, так? Ну, розподілення тиску нашого в ґрунті. Ось, і потім, коли ви будете добудовувати гараж, ви додатково даєте навантаження, і тут теж з'являється оця луковиця. І ось виходить так, що тут є накладання одного навантаження, іншого навантаження, і тиск, він сумується. І ось, коли оцей тиск більше, ніж несуча здатність ґрунту, то може бути додатково ущільнений. Із-за цього ваш фундамент може почати отак от просідати. Отак. Розумієте? Ось тому краще фундамент будувати під весь будинок одночасно. Тобто навіть коли ви не будете зразу робити гараж, все одно краще зробити фундамент зразу, зармувати і так далі. Тому що така велика балка, вона буде перерозподіляти навантаження. Розумієте? Тобто луковиця буде не ось така, як я спочатку намалював, а коли ви робите весь фундамент одночасно, то вона буде ось така. За счет того, що ця балка, вона міцна, вона жорстка. Зрозуміло? Тому краще робити зразу. Але все ж таки тут треба вам ще сказати таке, що коли ви порахуєте кошторис, то ви будете в шоці. Тому що коли ви зробили фундамент, побудували оцей будинок, то збудувати оцей гараж, то херня справа. Достатньо підійти до кума та й сказати: кум, дружбан, треба допомога. Мені не вистачає там 600 баксів на гараж. І він вам це віддасть, і ви зразу все збудуєте. Тому що, розумієте, виходить так, що якщо ми подивимось з вами в плані, будинок, там гараж, того гаража в зрівнянні з будинку фіг да ніфіга. Виходить так, що фундамент краще зробити зразу. Так, це десь там 20-25% від всього будинку. Стіни краще якось там, якщо це надовго, то тут їх краще утеплювати по периметру, щоб не було промерзання взимку. То краще це утеплення зразу зробити там, де у вас є гараж. Розумієте, і не робити його ось тут. Гроші ті ж самі. Тобто виходить, що вам потрібні додаткові кошти на... Вибачте, додаткові кошти на оцей дах, так, і на оці дві стіни. При тому, що тут ворота, і взагалі-то стіни практично нема. Тобто вам потрібні кошти практично на одну стіну і на дах. Розумієте? І коли ви це рахуєте, то ви приходите до висновку, що краще ви комп обновити там через рік, а не зараз, а через рік. Але гараж все ж таки краще збудувати. Або відкласти там мандри свої на один рік і збудувати цей гараж. Тому що різниця по кошторису, вона невелика. Просто невелика. Вона смішна. Я вам кажу, це як є. Тим паче, що коли робити цей дах, там треба утепляти в зоні примикання, буквально таку полосочку дати, тобто не обов'язково утеплювати весь фасад, якщо у вас нема коштів на це. Ось, але все ж таки це зробити. Тому, перше, все ж таки гараж краще будувати разом з будинком. По-друге, фундамент краще робити зразу весь. Ось, а ганок ми з вами будемо примикати, наприклад, як от на одному з об'єктів, коли ми проєктували, і було таке завдання, що будинок буде будуватися поетапно. Тобто в цьому році один об'єм, через рік-два інший об'єм. І от як приклад, то
Зараз у нас є замовник в Естонії. В нього, наприклад, ми будуємо так, що тут буде вимощення, а потім він, коли будинок здасть в експлуатацію, він в легких конструкціях прибудує окремо з терасною дошкою собі оцей от ганок. Якщо треба тераса, ну, то добудує і терасу, якщо йому потрібно її накривати, так? Ось, тобто він прибудує, йому для цього нічого не потрібно. Якщо у вас тераса в важких конструкціях, то, наприклад, от в цьому місці ви можете закласти шматки пінопласту, дивимось зверху. Ми дивимось зверху наш будинок. Тут, наприклад, буде тераса. І ми можемо ось тут покласти пінопласт. Там, де в нас буде спирання балочок потім. Ось, можемо робити оздоблення, утеплення, все, що нам потрібно. Але у вас є креслення, і ви знаєте, що всі прив'язки до ваших гнізд, ви знаєте. І коли там через рік, через два-три, коли вам це буде потрібно, то ви по своїх кресленнях просто виконуєте демонтажні роботи і вскриваєте оці гнізда. Тобто обліцювальна цоколі, болгарочку акуратненько підрізали, вскрили, пінопласт виковирили, все. І потім вже починаєте, коли ви будете будувати терасу, закладаєте сюди в гнізда арматуру і бетонуєте все це. Тобто тут терморозриви і бетонуєте вашу терасу, якщо ви хочете її, наприклад, бетонною робити. А тут, наприклад, стопчете фундаменти, скриті балки йдуть і ребриста тепла залізобетонна плита. І ми так з вами, і ось тут ще стопчете фундаменти. І ось ми з вами промалювали принципове питання по прибудові навіть капітальної тераси або якогось ганку. Так? Ну, не потребує нічого такого важкого. Просто в проєкті зразу оці місця треба знати, де вони будуть і так далі. І проробити вузол дверей. Тобто, щоб тут були двері, і цей вузол треба проробити для того, щоб ви гарно зістикувалися. В Естонії ми там от якраз таким і займаємось зараз. Так, будь ласка, не забувайте підписуватися, ставити лайки, хлопці, і шерті, правильно?